Вітаю! Мене звати Юля Броварна. Я поетка, ілюстраторка, художниця з України. Народилася і живу у місті Вінниця. На Поділлі з 2006 року є співорганізаторкою фестиваля поетичного «Підкова Пегаса», а також конкурса одного вірша «Малахітовий носоріг». Також займаюся організацією літературних зустрічей, мистецьких воркшопів. Працюю вже кілька років над створенням мистецької резиденції на Поділлі у селі Сліди. Сподіваюся, що ми таки після завершення війни будемо мати можливість резиденцію створити. Тут у Красногруді я опинилася в кінці вересня з моєю колежанкою, поеткою, художницею, мисткинею Ганною Осадко. Ми приїхали в такому розібраному дещо стані і були здивовані тим теплим, душевним, сердечним прийомом, який чекав нас тут. Власне, я навіть не знала, чи буде настрій у нас тут займатися мистецтвом, щось створювати. Попри те, ми приїхали на місяць, а залишилися на кілька місяців і дуже плідно попрацювали. Я працювала над циклом ілюстрацій, а також керамічних робіт і маю на меті продовжувати роботу над цим циклом, який буде називатися «Відчуття дому». Тому що на відстані ми маємо можливість осягнути, власне, яким тепер є наше відчуття дому, наше відчуття захищеності чи незахищеності, безпечного чи небезпечного місця і чим для нас є наразі наш дім. Іноді ти можеш осягнути це тільки перебуваючи в чужому домі, в чужому гостинному домі, чим для тебе є твій власний дім. От, власне, про це і буде цикл ілюстрації, ілюстративного матеріалу і цикл керамічних моїх робіт. Також тут, в Красногруді, я мала можливість розпочати роботу над дитячою книгою. Дуже давно вже виникла в мене ідея, у мене і моєї доньки ідея щодо дитячої книги. Як в кожній дитячій книзі, там є мандрівка, є дім, мандрівка і повернення з мандрівки. Це такий, мабуть, класичний сюжет, хобітський, такий толкінівський сюжет. Наша книжка буде про ліс, великий ліс і курочку, яка мандрує цим лісом і повертається назад. Власне, окрім цього, я розпочала працювати над циклом ілюстрації «Голоси». Чому «Голоси»? Тому що тут, перебуваючи в Красногруді, по-перше, ми скрізь чуємо голоси поетів і письменників. Ми дуже виразно чуємо голос Мілоша, звісно. І наше прочитання Мілоша змінюється, тому що досвід, який ми маємо нині, і якого ми, мабуть, не хотіли мати, але ми мусимо прийняти ту реальність, в якій ми опинилися через війну в Україні, і всі голоси письменників, поетів, літераторів для нас зазвучали зовсім інакше. І прочитання відомих текстів стало зовсім інакшим. Наразі тут ми могли почути дуже багато голосів літераторів, які є нині живі і яких вже немає з нами. Тут прекрасна бібліотека, якою ми мали можливість користуватися. Сюди приїжджають творчі люди
з різних країн. Недарма ця місцевість називається пограниччям. Це такий перетин і симбіоз культур, досвідів і, знову ж таки, голосів. Я для себе хочу просто осягнути, яким чином має звучати зараз наш голос, голос українських митців. Яким чином ми маємо звучати для світу і як ми маємо свідчити надалі про те, що ми пережили, про те, що пережила Україна, про те, що пережив український народ. Яким чином сказати про це, якими словами сказати про це так, щоб світова спільнота нас зрозуміла і почула. Я дуже вдячна, як і всі мої колеги, за можливість працювати саме в Красногруді з цим матеріалом, з досвідом своїм, з досвідом попередніх поколінь, з досвідом моїх колежан. І час, проведений тут, був настільки теплим, настільки сердечним, незабутнім, абсолютно незабутнім. Дякую.